Безпілотник бойовиків, оснащений вибухівкою, збили українські військові у зоні проведення операції об'єднаних сил. Як повідомили у прес-службі 93-ї бригади Збройних сил України, ударний безпілотник окупанти зробили зі звичайного дрона китайського виробництва. Підвісили перероблену гранату для гранатомета із хвостовиком, надрукованим на 3D-принтері. Бойовики намагалися скинути боєприпаси на піхотні позиції з невеликої висоти, відзначили українські військові. Подібну тактику використовують терористичні угрупування «Хамас» та «ІДІЛ». За свободою судноплавства у Керченській протоці стежитиме моніторингова група Німеччини і Франції. Про це у Києві заявив міністр закордонних справ ФРН Хайко Маас. Він приїхав з переговорів з Москви. Кремль погодився на створення подібної групи і не перешкоджатиме її роботі у Керченській протоці. Міжнародні експерти забезпечать вільне проходження кораблів і деескалацію конфлікту в цьому регіоні. Маас також додав, що вже зараз українські судна без проблем проходять Керченською протокою. Росія повинна забезпечити вільний прохід у Керченській протоці. І ми знаємо, що це вже сталося. І ми хочемо, щоб це було на постійній основі. Криза, яка трапилася у листопаді, більше не повинна повторитися. І для цього нам потрібне розуміння, що саме відбувається на місці. Тому ми в Москві обговорили моніторинг судноплавства у Керченській протоці. Ми, звичайно, вітаємо ініціативу, це спільна німецько-французька ініціатива, щодо контролю і моніторингу за свободою навігації у Керченській протоці. Це є важлива ініціатива, звичайно, для нас, але для всіх цивілізованих держав. Всі цивілізовані держави мають користуватися свободою навігації відповідно до фундаментальних принципів міжнародного права. Звільнити українських військовополонених моряків вимагали у Москві. На одиночні протести вийшли активісти ініціативи «Стратегія-18». Про це розповіла учасниця пікетів Ольгіця Вишневська. Також активісти вимагали звільнення політв'язнів Олега Сенцова, Володимира Балуха, а також кримсько-татарських активістів, зокрема Едема Бекірова та фігурантів так званої справи Веджиє Кашка. Обійшлося без затримань, однак до місця пікету підходили люди у форменних куртках з написом «Запобігання правопорушенням». Влада демонструє жахливу жорстокість, нехтування всіма нормами людяності, гуманності, моральності. Це вже фактично повернення до сталінських методів. 19 січня православні і греко-католики в Україні відзначили хрещення. Це третє велике свято різдвяно-новорічного циклу. З ним пов'язують хрещення в ріці Йордан Ісуса Христа. У храмах урочисті богослужіння освятили воду. За повір'ями, вона в цей день набуває особливої сили і цілющих властивостей. Масове святкування хрещення у Києві традиційно проходить у гідропарку. Годи Дніпра там освятив почесний патріарх Православної церкви України Філарет. Протягом дня пірнути прийшли тисячі киян. Святкове богослужіння відбулося в кафедральному соборі Української православної церкви Київського патріархату в окупованому Сімферополі. Літургію відслужив архієпископ Сімферопольський і Кримський Климент. У ній взяли участь близько 150 кримчан. Після літургії священник окропив віруючих святою водою. Маємо надію, що Господь, який всі ці роки був з нами і надалі буде нас оберігати і благословляти через свою велику милість до нас грішних. Богу нашому слава на віки віків. Зі святом все. Приїхала сюди, тому що це єдина найближча до мене українська церква, Православна церква України, яку я і на свята приїжджаю сюди, от як мені Бог дає сил та натхнення.
36 медалей, із них 6 золотих. Друге загальнокомандне місце завоювали українці-спортсмени-паралімпійці на Кубку світу з лижних гонок та біатлону у шведському Естерсунді. Найбільше золота здобула Олександра Кононова – 2 в біатлоні і 1 у лижних гонках. В останній день змагань розіграли медалі у біатлонній естафеті. Команди України зайняли 2 і 3 місце, поступившись вершиною подіуму американцям. З 16 по 24 лютого українські паралімпійці змагатимуться за медалі чемпіонату світу у Канаді.